Mulțumim, continuăm jurnalul. Am rezistat și nu avem nicio îndoială că vom câștiga. Este mesajul președintelui Volodymyr Zelensky în ziua în care se împlinește un an de când Rusia a declanșat un război condamnat la nivel internațional. Ucraina a inspirat lumea, Ucraina a unit lumea, a declarat liderul de la Kiev. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись. Я дякую всім, завдяки кому триває наш опір. Україна здивувала світ. Україна надихнула світ. Україна об'єднала світ. За рік фактично кожен українець когось втратив. Батька, сина, брата, маму, донечку, сестру. Вердиктул есть евидент, а континуа Зеленский в месажу сау. 9 років тому сусід став агресором. Рік тому агресор став палачем, мародером і терористом. Ми не маємо сумніву, що вони понесуть відповідальність. Ми не маємо сумніву у тому, що нас чекає перемога. Постійні масовані ракетні удари і відключення електроенергії. Ми бачимо світло цієї перемоги. Astăzi, în piața Sofia din Kiev, s-a păstrat un minut de reculegere în memoria apărătorilor care și-au dat viața pentru Ucraina. Volodymyr Zelensky a oferit distincții luptătorilor și le-a mulțumit pentru tot ce fac. Згадуємо кожного. Згадуємо кожного. Хто рятував українців. Пам'ятаємо кожного. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя заради життя України. Mesajul liderului de la Kiev la un an de când Rusia a invadat țara este ferm. Це був рік стійкості. Рік небайдужості. Рік мужності. Рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності. Його головний підсумок – ми вистояли, ми не зазнали поразки і зробимо все, аби цього року здобути перемогу. Слава Україні!